Моє вітання, 13-та в Україні. Отже, саме час розповісти про важливі події цього дня. Ви дивитесь СТН у студії Олександра Роздорожна. На Східному фронті знову загострення. Кількість обстрілів значно збільшилась. За минулу добу російські окупаційні війська 85 разів відкривали вогонь по позиціях українських захисників. На Донецькому напрямку противник бив з важкої артилерії калібру 122 мм по Троїцькому та Луганському. Також ворог обстрілював з мінометів, гранатометів різних систем, кулеметів великого калібру та стрілецької зброї. По Авдіївці гатив з танків, а у Луганському застосував бойові машини піхоти. На Маріупольському напрямку понад сотню снарядів із самохідних установок ворог випустив по Широкиному. Поблизу Мар'їнки окупанти задіяли БТР. Також працювали ворожі снайпери. Важко доводилось нашим захисникам і на Луганщині. На Донбас відправився черговий гуманітарний конвой з Росії. 55-й за рахунком. Формування колони завершилося в Ростовській області. І сьогодні вранці до окупантів вирушили 70 автомобілів з вантажем загальною вагою понад 600 тонн. В Україні не раз наголошували, що Росія використовує практику гумконвоїв, щоб постачати незаконним збройним формуванням на Донбасі озброєння, боєприпаси і живу бойову силу. Українці тільки почали будувати по-справжньому незалежну державу, яка бачить перед собою європейську мету. Країну за верховенством права, демократичними цінностями та високими стандартами життя громадян. Про це київський міський голова зазначив у авторській колонці для німецького видання «Die Welt». Віталій Кличко наголосив, що протягом останніх років світ формує свою думку про Україну через телекартинку, на якій війна. І це не дає жодного приводу для оптимізму. При цьому, зазначив мер Києва, в Україні відбуваються зміни. На думку Віталія Кличка, протягом своєї більш ніж тисячолітньої історії наша країна неодноразово зводилася після кризи. І він висловив впевненість, що у новітній період української держави падінь більше не буде. І сьогодні до 25-ї річниці Незалежності українцям розкажуть про людей свободи. Чоловіків та жінок, котрі стали уособленням свободи народу, думки, слова і творчості. Всі герої – жителі переважно останніх двох століть, служителі різних ремесел, митці, письменники, політичні діячі. Є тут і наші сучасники. 26-й стенд, наприклад, розповідає про життя Назара Войтовича, наймолодшого героя Небесної Сотні. Вклад в кожного в Незалежність країни описаний на стендах біля будівлі по штампу, аби з видатною особистістю міг познайомитися кожен перехожий. Ця виставка – це 25 історій людей, які протягом 20 століття зробили значний вклад в здобуття Україною свободи, здобуття Україною незалежності. Ми зрозуміли, що вуличні різного роду інформаційні виставки – це дуже цікавий метод донесення інформації, який дуже гарно працює. Буде їздити по Україні, її копії будуть виготовлені в всіх обласних центрах, і таким чином ми намагатимемося охопити нею практично всю Україну. В бібліотеку ходити – це ж складно, ми ж лінивий народ. А тут вот все тебе готово, все читай. Если бы еще вышла такая брошюра или журнал такой, вот, можно было бы купить. Эти выставки вообще должны стоять в школах. Столична влада завжди буде підтримувати людей мистецтва, спортсменів і всіх, хто додає авторитету і представляє Київ та Україну, заявив мер Києва Віталій Кличко в ефірі одного з телеканалів. Міський голова нагадав, що Київрада ухвалила рішення присвоїти Джамалі звання «Почесний громадянин міста Києва». А цього тижня він вручив співачці ордер на квартиру в столиці. Віталій Кличко наголосив, що для України сьогодні дуже важливі перемоги, як можливість привернути до нас увагу всього світу. А успіх країни складається з успіху кожної людини. Київ готовий взяти на себе відповідальність і виступити тестовим майданчиком для реформи освіти в Україні. Про це повідомила заступник голови КМДА Ганна Старостенко під час Великої педагогічної ради. Вона зазначила, що Україна сьогодні стоїть перед серйозною масштабною реформою освіти, і міська влада вже втілила певні зміни у цій галузі. Саме в столиці було вперше впроваджено проект з підбору керівників навчальних закладів за результатами конкурсу. Наразі в 68 школах призначено нових директорів, які презентували свої є бачення розвитку освітніх закладів і отримали схвальні відгуки. Окрім цього, міська влада розуміє важливість додаткової мотивації викладачів та колективів шкіл. Тому цього року вперше було запроваджено гранти київського міського голови на суму понад 500 тисяч гривень для стимулювання педагогів. На сьогодні
Київ готовий брати на себе відповідальність і виступати тестовим майданчиком, а також лідером реформи освіти в Україні. На сьогодні при фінансуванні, яке ми показуємо, а це більше 1 мільярда гривень протягом року лише на підготовку до нового навчального року, при відкритті нових навчальних закладів, як дошкільних, так і загальноосвітніх, при фінансуванні повністю профтехучилищ, ми є таким майданчиком, який може розпочати і успішно впроваджувати освітню реформу в Україні. Діти будуть навчатися в межах того ж державного стандарту, але тепер навчання повинно бути більш цікавим. Вони мають читати цікавіші тексти, більше свободи отримують так само вчителі у виборі навчального матеріалу. Крім того, ми привели програми до вікових особливостей дітей. І сподіваємося, що ці зміни програми мають піти на користь кожній маленькій українській дитині. Не чекати початку опалювального сезону, а вже зараз звертатися до управлінь праці та соцзахисту для оформлення житлових субсидій. Таке прохання до громадян оприлюднили в Департаменті соціальної політики КМДА. За їх даними, на сьогодні державну допомогу по сплаті комуналки отримують близько 200 тисяч київських родин. А в опалювальний сезон їх кількість може зрости більш ніж вдвічі. Тому й просять не зволікати, аби не створювати черг. Для того, щоб оформити субсидію, як і раніше, подати треба лише заяву та декларацію. Якщо житло орендоване, принести потрібно і договір. Запрошуємо всіх зволікати, звернутися за призначенням житлової субсидії, навіть якщо вона не вийде в неопалювальний період. Ми до початку опалювального періоду зберемо всю необхідну інформацію, яка потрібна для розрахунку субсидії, і призначимо, розрахуємо субсидію в опалювальний період. А для безхатченків, малозабезпечених пенсіонерів, безробітних та бідних родин на Володимирській гірці волонтери влаштували пікнік солідарності. Також в рамках заходу проводились квести, вистави та караоке. Таким чином, організатори акції в першу чергу хотіли підтримати нужденних людей, допомогти пережити їм важкі часи та звернути увагу Києва на проблеми безпритульних, так як вже незабаром настануть холоди. Завжди ми намагаємось не тільки дати їжу, щось матеріальне, а запропонувати в першу чергу дружбу, спілкування. Тому що люди бідні в першу чергу потребують людського ставлення до них, як і будь-кому їм хочеться відпочити, у них немає канікул, відпустки, але їм теж хочеться провести гарно час. Оскільки кожного літа ми хочемо, як кожний з нас, проводити час з друзями, бути на пікніку, це така теж для них можливість бути на пікніку з друзями, повеселитися. Ви сьогодні бачили, що були і сценки, і вірші, і конкурси, і лотереї. Тобто це така можливість провести час разом. Близько 130 звернень за допомогою отримали рятувальники від відвідувачів столичних пляжів. Таку статистику оприлюднили в КП «Плесо». Під завісу купального сезону повідомили про два нещасних випадки, коли врятувати людей не вийшло. При всій трагічності кожного окремого інциденту керівництво підприємства зауважує – цьогорічне збільшення кількості рятувальників, а на пляжах їх було аж 107. Захід ефективний, який допоміг перемогти просто жахливу статистику потоплень минулих років. Кілька десятків було в минулому році, але навіть минулий рік був кращим, ніж позаминулий рік. В принципі, головна проблема Києва все ж таки не втоплення на пляжах, а втоплення вночі, на підпитку, в місцях, не призначених для купання взагалі. На пляжах, власне, там, де ви купаєтеся між червоно-жовтими прапорами, там, де ви знаходитесь в полі зору рятувальника, це критично важливо, щоб він помітив, що з вами сталося там нещастя, або може статися нещастя. На цьому буду з вами прощатися. Наступний випуск СТН не пропустіть рівно о 15-й. До зустрічі і бережіть себе.